У мікрорайоні Соляні проживає Олена. Говорить, під час повітряних тривог до підвалу не спускається, а до єдиного укриття далеко. Підвал вдома не годиться, а стаціонарне укриття, таке, яке воно повинно бути, у нас тут немає. От вас на карті офіційних укриттів позначено, от в цій школі є укриття, можливо, раніше. Я живу в тому домі, поки я дійду. Мене вже і приб'є. На мапі офіційних укриттів міста в мікрорайоні Соляні сховище одне – в будівлі освітнього закладу. Під час повітряної тривоги людей пускають, говорить директорка школи Людмила. Утім, коли розпочнеться офлайн-навчання, то сховищем користуватимуться лише учні та працівники школи. Ним користалися люди до того, як зробили ремонт. На зараз, ну, якщо буде така мова, вони можуть спуститися, якщо будуть діти, то тоді не вистачить місця. У нас укриття на 150 чоловік, а в школі 400 дітей. Ну, і ми і так будемо, якщо перейдемо на очне навчання, будемо вчитися у змішаній формі. Тому зараз це питання вирішується, але коли почалася війна, ми тут приймали до 100 чоловік. Люди приходили, тут навіть спали. Вхід до самого укриття зачинений. Пройти до нього можна через школу. Людмила запевняє, під час повітряної тривоги людям двері відчиняють. Черговий, коли повітряна тривога, він знаходиться, дзвоночок, він відчиняє двері, тому що, розумієте, двері не можуть бути відчинені весь час. А сховище постійно відкрите. Люди заходили через ці, тому що вночі страшнувато. Зараз у нас світло тут не було, зараз вже можна ці двері. Ми вже домовилися, що якщо так, то черговий буде відчиняти тут двері і знаходиться тут, а там головний вхід закривати. Кількість укриттів в мікрорайоні збільшиться до початку грудня 2023 року, говорить Сергій Жмур, виконуючий обов'язки начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. Ми розглядаємо питання, в тому числі по мікрорайону Селяни, щодо проведення ремонтних робот, підвальних приміщень, з метою доведення їх до вимог законодавства. Тільки будуть ремонтні роботи проведені, ми ці укриття, підвальне приміщення, буде надано статус найпростішого укриття, і воно буде включено до розрахунку укриття та помічено на карті. Ну, враховуючи, що школи будуть займатися там посміна, тому це питання можна врегулювати. Ми не можемо влаштовувати найпростіше укриття багатоповерхівок. У нас вимога будинки малоетажності, це 5 поверхів максимум, що можемо. У одному з будинків на вулиці Велика Морська підвальне приміщення раніше було позначено на карті. Зараз позначку прибрали. Жителі будинку все одно користуються сховищем, говорить голова ОСББ Ігор. Два входи в нас немає, в нас вхід один. І, на жаль, ми не можемо поставити ту алею. Ключі є у мешканців і в мене. Загальном десь ключів 12 на будинок. З офіційної мапи укриттів прибрали позначки підвальних приміщень, які не відповідають вимогам законодавства, а саме не мають освітлення, туалету та двох виходів, говорить Сергій Жмур. На карті, крім сховищ цивільного захисту, було зазначено підвальне приміщення, яке можливо було використовувати як найпростіше укриття. Але в зв'язку зі зміною законодавства у сфері цивільного захисту, зараз висуваються до цих підвальних приміщень дуже високі вимоги. Тобто в підвальному приміщенні, в якому будуть укриватися люди, повинна бути примусова вентиляція, туалет, умивальник. Ці підвальні приміщення, які ми планували для укриття населення, розташовані в житлових будинках. Зараз вимоги такі, тому ми будемо переводити ці підвальні приміщення до ладу та опять включати до цієї нашої інтерактивної карти. У нас було по городу на карті нанесено 483 підвальних приміщення. По ітогам двох перевірок осталось, ну, там порядка 100 підвальних приміщень і 80 споруд цивільного захисту на сховищі. З метою збільшення фонду захисних споруд у місті до початку грудня 2023 року планують провести ремонт у 19 підвальних приміщень, у сховищах 34 навчальних закладах та 10 медичних, розповів Сергій Жмур. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.